4 серпня на нас з вами чекає великий турнір зі змішаних єдиноборств «Дорогу нескореним». А сьогодні ми поспілкуємось із головним організатором цього турніру Денисом Янтарем і дізнаємось, які ж фішечки на нас чекають. Денисе, вітаю вас! Давайте почнемо із початку, і ви нам розкажете про цей турнір, як виникла ідея взагалі його заснувати, скільки він вже існує і які успіхи має. Ну, власне, турнір в самій назві, там є ще пам'яті воїнів АТО, тобто його історія така. В нас був товариш, він, власне, і є, він живе в цьому турнірі, його звали Андрій, в нього позивний був Балаган, він етнічно був росіянином, однак за 3 роки до Майдану він переїхав до України і був власне, активним учасником Революції Гідності, а згодом одним із перших пішов на фронт захищати Україну. І так вже сталося, що 4 серпня в селі Мар'їнка в пригороді Донецька він загинув. І ну, після цього вже війна для нас вона стала не просто якоюсь новиною. Це вже стало частиною нашого життя. Дуже багато хлопців, які разом з Андрієм і я, власне, теж, які були фанатами МФК «Миколаїв», пішли на фронт воювати, а в його честь ми заснували саме такі змагання. Згодом вони стали не просто турніром пам'яті Андрія Балагана, ми назвали його «Дорогу нескореним», і його ми присвятили вже, власне, всім воїнам АТО, які загинули за волю України. Цей турнір буде 5-м. Це такий невеличкий ювілей. Чи підготували ви щось особливе, щось цікаве для глядача? Звичайно. Буде титульний поєдинок Ліги ММА Pro Ukraine. Це одна з найбільших ліг в Україні, вона дуже успішна і буде битися за титул хлопець з Миколаєва. Власне, він теж воював на сході України, Роберт Воробйов. Це насправді визначний спортсмен для нашого міста. Він доволі успішно виступає і за кордоном, і зараз йому надали честь боротися саме за цей титул. Він буде битися з криворожанином Олексієм Воловахіним. Тому я думаю, це буде дуже яскравий бій. Крім того, у нас будуть міжнародні поєдинки. Буде знову таки хлопець з Миколаєва, його багато хто знає, Олег Овревко. Він буде битися з італійцем Джанлукою Рокко. Нашого гостя із зарубіжжя він ще не знав поразок, в нього є 5 боїв і 5 перемог. Тому, я думаю, це також буде дуже конкурентний поєдинок. А ви згадали про спортсменів. Взагалі, скільки поєдинків побачать глядачі, які вагові категорії, тобто як будуть боротися? Ми плануємо зробити 10-11 поєдинків. Зараз вирішуємо, чи буде ще 1-11 чи ні. Вагові категорії різні, від 57 кілограмів до важковаговиків. Крім миколаївських спортсменів, хто ще буде брати участь у цьому турнірі? Рівно, Київ, Харків, Полтава, Одеса, Запоріжжя, Дніпропетровськ, здається, із України, здається, це все. Ну, а далі вже йде міжнародні поєдинки. Молдова, Туркменистан, Італія. І буде один боєць, він, щоправда, з Харкова, однак він етнічний афганістанець. Ви згадали і про українських спортсменів, і про те, що будуть представники із інших країн. Мені завжди було цікаво, а як ви їх знаходите? Як ви з ними домовляєтесь і як запрошуєте їх на подібні турніри? А це знайомство просто. Окрім того, що займаюся там громадською, політичною, іншою діяльністю, я допомагаю нашим хлопцям якраз виходити на міжнародну арену. За там останні, мабуть, що там 3 роки я там перелітав півсвіту, і з італійцями ми буквально 2 місяці назад познайомились. Я якраз Роберта Воробйова возив до Італії на бій, там знову таки з їхнім там хлопцем, який
не знав поразок, однак наш боєць виграв той бій. І саме там ми познайомилися там, з менеджерами, з організаторами їх змагань. І коли стало питання, що мені потрібен боєць з-за кордону, я їх попросив. Вони сказали, так, у нас є достойний хлопець, і ми готові вам дати його на бій. Ну, звичайно, так як це професійний спорт, тут є гонорари. Однак я зазначу, що багато хто з бійців і менеджерів, вони, коли ми спілкуємось, я пояснюю, що це за змагання, і ніхто не намагається викручувати руки, всі з розумінням відносяться до ситуації і на цьому змаганні, і в цілому, ну, до України. І, ну, я бачу тільки позитив. У нас були люди, здається, з країн 10, чи може навіть більше. Тобто і з Польщі були бійці, знову-таки, це все знайомство, це просто те, що ми колись з ними спілкувалися, знаємо, з кимось переписувались просто. Поляки, іспанці, звичайно, білоруси, молдовани, французи, насправді там, я не згадаю, киргизстанці, узбеки, туркмени. У нас досить обширна географія цих змагань. В принципі, всі задоволені, організація всім подобається. Останні три роки ми якраз робимо ці змагання на стадіоні. До цього це був центральний міський стадіон, бо він найбільший. І насправді там найкомфортніше місце для того, щоб проводити змагання, тому що там трибуни вміщують дуже багато людей. І зазвичай на ці змагання приходить 2-2,5 тисячі осіб. Ми вхід робимо вільний, тому що так як нам люди фінансово допомагають, я вважаю, що це буде чесно, не брати ні з кого гроші, щоб таку тризну ми зробили якомога масовішою, і таким чином ми вшанували пам'ять якомога більшого кількості воїнів, які віддали своє життя за волю України. Не можу не спитати, наскільки складно організовувати цей турнір, і от ви вже згадали фінансове питання, в цьому плані хто допомагає, як все це відбувається? Ну, скажу, це насправді дуже складно, насамперед, коли ти ні з ким не в договорняках знаходишся. І, ну, знову таки, одна з моїх частин діяльності – це політична. Я голова Національного корпусу в Миколаївській області. І коли потрібна якась допомога, люди деякі спробували, намагаються дещо викручувати, скажімо так, це змагання собі у вигоду, щоб я десь йшов на поступки. Однак я знову таки вважаю, що відносно цих змагань це нечесно. І до цього мені вдавалося доводити всім, що не треба займатися цими дурницями. І якщо це допомога, то вона йде від чистого серця. Всі ці змагання, вони навіть не для бійців там полку Азов. Це, в принципі, для всіх. Багато у кого є рідні 79-ї аеромобільної, з морської піхоти. І я вважаю, що це чесно, щоб, ну, всі почували своє відношення до цих змагань, тому що в давнину в нас був обичай такий тризна. Тобто люди приходили на могили воїна, вони устраювали якраз кулачні бої. І як ще краще почтити пам'ять воїна, окрім як боєм? Ніяк. Тому я думаю, що це чесно. Не треба плакати, ридати. Просто треба пишатися цими хлопцями, які зробили такий чин. Вони віддали своє життя за волю України. Вони справжні воїни, і ми маємо шанувати їх. І я вважаю, таким способом це зробити найкраще. Ви згадали за гонорари. За що б'ються хлопці? Це якийсь рейтинг, це грошові призи, це якісь інші призи. Окрім того, що це турнір пам'яті, чи отримують вони ще щось? І, звичайно, вони отримують гонорари в міру своїх рейтингів, в міру того, як ми з ними домовляємось. Там, це, звичайно, різні гонорари, тому що є початкові бійці. Ми завжди намагаємось зробити 1-2 бої для новачків, для молодих спортсменів, для того, щоб вони якраз і плекали в собі і дух цього змагання, і не тушувалися, коли вони будуть виходити десь за кордонів на великі поєдинки. Ми їх так готуємо. Чи є фаворити взагалі от серед спортсменів, які битимуться? Ну, я вам скажу так. Насправді, саме цей турнір, саме зараз, карт складений таким чином, що я не можу явних фаворитів викормити. У нас були, звичайно, поєдинки різні в історії, і там я міг сказати, хто однозначно там фаворит. Ну, так склалося вже, тому що влітку дуже важко знайти
спортсменів ідентичних по рівню, і щоб всі хотіли влітку і підготовку робити, і саме битися, тому що турнір саме в серпні, а до цього ще має передувати місячна підготовка. І не всі готові класти свій відпочинок літній на те, щоб готуватися до змагань і потім вже виступати. Однак в цьому році якраз вийшло так, що це дуже конкурентні поєдинки, і, мабуть, з 10 я у 7 чи 8 навіть не скажу, хто навіть трохи фаворит у цих боях. Ваші очікування від цього турніру? Та насправді вже проведено їх стільки. Я хочу просто, щоб, звичайно, поменше було травм у хлопців. Велика радість для мене, що за ці роки буквально, там, здається, одна була травма у хлопця, така досить неприємна. А за всі останні поєдинки все було нормально, всі виходили живі, здорові, до лікарні ніхто не їхав. Це насправді найбільший успіх. І мені подобається дух змагань цих, він щирий. Був навіть такий епізод, що на цих змаганнях 2 роки назад хлопець робив пропозицію своїй дівчині після бою. Тобто, і це він повідомив буквально там в останній момент, і от так от склалося. Тому що буде ще, до останніх днів я, мабуть, не буду знати. Дякую, Денисе, за розмову. Дуже цікаво було дізнатися, що нас чекає на цьому турнірі. Наостанок пропоную запросити наших глядачів, сказати, коли все це відбуватиметься, де буде відбуватися, і запросити їх на турнір «Дорогу Неспору». Так, звичайно. Я, безумовно, всіх запрошую 4 серпня 2019 року на стадіон до парку «Перемоги». О 8-й годині вечора ми будемо починати наші змагання «Дорогу нескореним 5» пам'яті воїнів АТО. Тому вхід вільний, і всіх запрошуємо, щоб разом з нами вшанували пам'ять воїнів.